Дворічна дівчинка вночі сама гуляла на вулиці Багаутівській. Її відразу передали поліції. Де була матір дівчинки і як вона пояснила зникнення дитини? Новий сквер на Оболоні. Тепер жителі району можуть помилуватися його красою. Світломузичний пішохідний фонтан, нові лави і дерева. Чим ще може похвалитися нова зона відпочинку на Оболоні? На українській антарктичній станції академік Вернадський народилася перша в цьому році маля тюленя. Як назвати, вирішать лайки. Ми повертаємося в студію. Нагадаю, що це Київ Ньюзрум з головної студії новин на Подолі. І в цей момент, поки був анонс, динамівці Києва виграють вже 2-0 свій матч у Лізі Чемпіонів, кваліфікаційний раунд. Але тим не менш, є події менш приємні, але про них ми повинні говорити в нашій програмі, для того, щоб розуміти, що насправді в житті відбувається. Батьків дворічної дитини, яка близько 4-ї ранку сама гуляла на вулиці Багаутівській, знайшли. Про це нам повідомили у Шевченківському управлінні поліції. Поки батьків шукали, дитину оглянули медики. Зі здоров'ям в неї проблем немає. Мама дівчинки згодом пояснила правоохоронцям, дворічна дитина сама відкрила двері квартири і пішла гуляти. А жінка чомусь помітила її відсутність не одразу, а лише близько 10-ї ранку. На неуважну матір вже склали адміністративний протокол за невиконання обов'язків щодо виховання дитини. Соціальна реклама від першачків. У київській школі номер 9 сьогодні обрали фіналістів конкурсу на кращу рекламу важливої життєвої теми. Діти самі шукали ідеї для соціальної реклами. Дивує перелік тем, які підняли дітлахи у своїх роликах. Малечу турбує екологія, насилля в сім'ї, булінг і в школі, і загалом у суспільстві. Ролики знімали цілими класами та ще й з батьками. Замість професійних камер – смартфони. Жодних завчених текстів, лише живі дитячі емоції. Я люблю природу і не хочу, щоб наша земля була така брудна, як свалка. І це мене дуже турбує. Тому я переживаю за свою землю, за свою Україну. Це для мене дуже важливо. Тому що це дуже велика проблема всього людства. Пластик шкідливий для нашого здоров'я і нашого довкілля. У своїх роликах малеча пропонувала дорослим своє бачення вирішення проблем. Автори проєкту переконані, що завдяки роботі над соціальними роликами діти стають більш свідомими та відповідальними. Ми виховуємо конкурентоздатну молодь, тому що завтра ця шкільна молодь вже буде приймати принципові рішення по тому, як нам з вами далі жити. Це люди будуть і у владі, ці люди будуть і вихователями, і лікарями, і так далі. Тобто це майбутня еліта нашої країни, тому наше завдання якомога більше дати закласти правильних речей у призму їхнього розуміння світу. Цей проєкт дав можливість малышам и не только их родителям увидеть проблемы, которые волнуют деток, и показать их другим родителям, детям на тему того, что нужно нам беречь или где делать акценты на правильные вещи. Загалом обрали 6 переможців, однак призи отримали автори усіх 9 зроблених роликів. Організатори сподіваються, що проєкт незабаром матиме продовження і охочих долучитися до нього буде більше. Ну і ще культурна і приємна новина. Новий сквер облаштували на Оболонській площі. На ділянці виклали нове покриття, зробили фігурні квітники, висадили дерева, встановили чимало лав для відпочинку. Ну а родзинкою, що вже перетворюється на традицію, став пішохідний фонтан. До того ж, він музичний, мелодії обирали самі оболонці, і ще й світловий. У вечірній час водограй сяє різними кольорами. Досі ця площа була заставлена мафами. Сквер почали будувати рік тому. На його створення витратили близько 14 мільйонів гривень. Коли ми прибрали мафи на цій площі, навіть багато мешканців вже не пам'ятають, ми знайшли фонтан, який був тут в 90-ті роки. Тобто на місці фонтана заповнено все мафами. І навіть оболонці забули, що тут колись були фонтани. Ми зробили
реконструкцію площі, озеленення. Відновили зараз фонтан, так званий сухий фонтан. Робимо все для того, щоб місто Київ ставало європейським містом по європейським стандартам життя, де приємно жити, де можна приємно відпочивати, де можна насолоджуватись. Я перший раз це бачу, хоча живу рядом. Я в восторгі від цього сижу і не можу налюбуватися. Красота. Дітям не було де ходити. Нам навіть вийти з старичками тут десь посидіти. Слава Богу, спасіба йому, що він зробив. Там ще є скверик, але це цікавіше, тому що тут фонтани. І музика, і дітям це дуже цікаво. І рухаємося до музичної теми. 157-й концертний сезон Національної філармонії України відкрито. Відвідувачі насолоджувалися грою Академічного симфонічного оркестру. У його виконанні звучали твори класиків Моцарта, Шуберта, Пауля Гіндеміта. На відкриття приїхала і наша знімальна група, і, власне, моя колега Юліана Діткун мала змогу потрапити на цей музичний релакс. Вона з нами на прямому зв'язку. Юліана, ну як відбулося відкриття, які твої особисті враження, ну і з огляду на ситуацію світової пандемії, власне, помаранчевої зони, до якої потрапив Київ, чи всі відвідувачі дотримуються протиепідемічних заходів, яка розсадка гостей і взагалі який настрій у людей? Доброго вечора, Олено. Ну, релаксувати я не встигала, бо ж ми працювали. І от поки диригент керував оркестром, я керувала оператором, аби ми встигли зняти для вас найцікавіші, найяскравіші кадри. Насправді, концерт нещодавно закінчився, близько півгодини тому. І хочу сказати, що всі слухачі вийшли переповнені емоціями, що після піврічної перерви вони знову могли долучитися до прекрасного. Дуже радіють. І насправді розпочав концертний сезон Академічний симфонічний оркестр і під орудою головного диригента Миколи Дядюри. Лунали сьогодні в залі відомі твори найвідоміших композиторів світу. Насправді, так само, як і твори, досить часто лунали і овації, можна було їх почути. І хочу також сказати, що сцену довелося розширити для музикантів, тому що досі діє заборона на певну кількість артистів на сцені. І ось навіть розширивши, дозволили перебувати на одній сцені не більше 50 артистам. І це все одно не весь оркестр, тому хочу сказати, що на лаві запасних ніхто не сидів, музиканти чергувалися. І ось, власне, так виступали всі. І хочу сказати, що дійсно, за весь карантин видно, що вони сумували за слухачами, бо до цього вони, до речі, були концерти, але вони проводились онлайн і тільки через екрани телевізорів, моніторів можна було їх побачити. Видно, що сумували і викладалися сьогодні наповну. Давайте послухаємо і подивимось разом. Ми виконуємо обов'язки, які ми не довиконали в минулому сезоні. Я маю на увазі ювілей Бетховена, 250 років, тобто ми продовжуємо виконувати всі симфонії. Ну і намагаємося зберегти програми, які вже були заплановані. Ви проводили концерти онлайн. Чи зараз якась інша ваше відчуття, коли є глядачі в залі? Відчуття завжди інше, коли є глядачі в залі, і це дуже важливо. На жаль, по новим умовам їх не так і багато в залі. Ми звикли трошки до іншої заповненості залу і трошки до іншої атмосфери. Ну, насправді, не тільки колонний зал імені Лисенка сьогодні наповнився музикою, а й хол наповнився голосами відвідувачів, чому раді і музиканти, і самі відвідувачі. І відвідувачі нам сказали, слухачі розповіли, що дуже раді, готові дотриматися всіх карантинних обмежень, такі тут є. Перебували люди в масках, ну, дехто, звісно, її приспускав, але була обов'язкова дистанція. Квитки не продавали, продавали через одне місце, тобто 50% місць були лише ось заповнені. Хочу сказати, щоб ніхто не змахлював і не сів поряд, наприклад, з другом, хтось міг прийти. Повністю вийняли ось таку м'яку велюрову частину, там в кріслі була дірка, щоб ніхто не сів. Ну, давайте послухаємо самих відвідувачів, наскільки вони чекали ось відкриття такого концертного сезону.
Очень долго ждали открытия нового музыкального сезона, и сегодня просто эмоции захватывают, потому что наконец-то вернулись к музыке, вернулись к просто такой к творческой жизни. Вот, и я очень радуюсь, что сейчас в Украине восстанавливаются и выставки, и концерты, и фестивали. Комфортно вам так сидеть в массе и через один? Вы знаете, выбирая между не быть здесь совсем и быть здесь в маске, наверное, все же в комфортном маске. Главное, что наши уши открыты к музыке. Ну і для тих, хто не має можливості так пізно приходити на такі концерти, хочу сказати, що квитки на деякі з них продають онлайн. І ось бачила у вас, Олено і пані Василь, ноутбуки там в студії. В принципі, одним оком можете купити квитки і там піддивлятися на такий концерт наступного разу, ну, бо цей вже закінчився. Хочу також сказати, що ось цей такий концертний сезон триватиме до 25 червня 2021 року. Тому вже не вийде вам сказати, що не встигли, не було часу подивитися концерт. Концертів по-різному буває в тиждень, буває три, буває щодня, тому стежте, власне, за от сторінкою філармонії, за їхнім сайтом, там будуть оновлення, всі анонси будуть показані, тому стежте, купуйте квитки, обов'язково долучайтеся, давайте підтримаємо музикантів, які такий довгий час, такий довгий період були на карантині, напевне, найдовше, до речі, за всіх, давайте їх підтримаємо. Олено, вам слово. Дякую, Юліана, обов'язково скористаємося твоєю порадою, нагадаю, з нами на прямому зв'язку була моя колега Юліана Діткун. Вона знаходиться в Національній філармонії України, де сьогодні стартував 157-й концертний сезон Академічного симфонічного оркестру. Олена, ти знаєш, що в Києві були ще продаж квитків на Купертіно і на стадіон. От, якось так, до філармонії, може, наступним разом обов'язково. Ну, далі прогноз погоди, да, я так розумію? Так, Олександра Хала, зустрічаємо її ще раз. Тож... 2-0 ми виграли, так, на всяк випадок. Все. Яка погода на найближчі кілька днів? Хороша, будь ласка, Олександр, тобі слово. Знову вітаю вас, пане Василь та пані Олено. Нагадую, що незважаючи на те, що останніми днями у столиці утримується дуже тепла та сонячна погода, яка більше схожа на літню погоду, все ж осіннє похолодання вже незабаром, вже на підході. Ну і наразі у Києві ми спостерігаємо близько 19 градусів, температура вже потроху починає знижуватись, на вулиці ми спостерігаємо такий прохолодний свіжий вечір, і вітер у нас вже послабшав, наразі він має північно-західний напрямок та незначні швидкості. Що ж до температури у наступні дні? Ми бачимо значні температурні контрасти. Ще завтра та у четвер у столиці буде дуже тепло, навіть спекотно. Температури в межах 27-29 градусів. Проте вже у п'ятницю стрімко знизиться температура. Ми бачимо, що денні максимуми будуть всього 15 градусів. Тож обов'язково одягайтесь відповідно, адже ми очікуємо на похолодання. Щодо опадів, то завтра ще у Києві буде сухо, проте у четвер у вечірні години з продовженням вночі у п'ятницю у Києві пройдуть короткочасні дощі. Ну і поточна синоптична ситуація. Наразі бачимо, що територія України, так само як і більша частина Європи, зараз охоплена полем високого тиску або ж антициклоном. Це означає, що там переважає суха та ясна погода і температури є доволі високими. Ну а атмосферні фронти з опадами зараз розміщуються, як бачимо, над Скандинавією, тож погода там є кардинально іншою, більш хмарною та дощовою, і температури є значно нижчими. Чого не скажеш про Україну зараз, так як в нас ми зараз спостерігаємо доволі високі денні максимуми. Як бачимо, завтра на Київщині температура ще трішки зросте у порівнянні з сьогоднішнім днем, і денні максимуми будуть становити від 25 до 27 градусів. Найвищими показники будуть у Києві та у Бухові близько 27 тепла. Ну і наостанок прогноз на найближчий тиждень. Бачимо, що завтра та у четвер ще у столиці буде дуже тепло, навіть спекотно, температури в межах 27-29 градусів. Але у п'ятницю ми очікуємо на різке похолодання, і температура знизиться до 15 градусів. Тож обов'язково беріть це до уваги, так як стрімко похолоднішає. Щодо опадів, то вони очікуються ввечері у четвер з продовженням у нічні години п'ятниці. В решту часу у столиці буде без опадів. Ну і погода на вихідних, як бачимо,
буде прохолодно, температури в межах від 16 до 18 градусів, проте опадів не очікується. Загалом буде переважати хмарно з проясненнями та трохи вітряна і прохолодна погода. Ну і наразі це все. Бажаю вам насолоджуватися ще цими теплими днями, адже нагадую ще раз, що у кінці тижня до нас вже надійде прохолодна осіння погода. Наразі це все. До зустрічі. Не треба нам прохолодної погоди, нас вистачає прохолодної погоди на українській антарктичній станції Академік Вернадський. Саме там народилася перша маля тюленя. Це дівчинка доки налякана і тримається матері. Новонароджені тюлені, зазвичай, якщо ви не знаєте, важать 25-30 кілограмів. Дорослі аж 400 кілограмів. Тим часом на фейсбук-сторінці Національного антарктичного наукового центру читачам пропонують вигадати ім'я малюкові. Переможця обиратимуть за кількістю лайків. Поки найбільше уподобань отримала ім'я Галя. Можливо, тому що антарктична станція знаходиться на острові Галіндес. Також багато лайків отримали Ватра і Воля. От на цій мажорній ноті будемо мати свою Галю. Вона не балувана, але точно на станції Вернадського в сьогоднішньому інформаційному вівторку, 15 вересня, який, власне, добігає свого завершення. Заходьте, будь ласка, на наш сайт kyiv.media. Це наш інформаційний ресурс, де ви можете завжди отримати актуальну новинну стрічку. І приєднуйтесь завтра о 7 ранку, ранок по київську, 13 і перші підсумки дня в програмі «Київ Ньюзрум» з Олесою Кобзар і Лілією Гулей. Так, ну я, власне, нагадаю, що традиційно завтра о 21:00 ми з паном Василем будемо підбивати підсумки дня, звісно, що разом із нашими колегами та компетентними експертами. Це програма «Київ Ньюзрум» із головної студії новин на Подолі. Протягом ефірної години для вас працював пан Василь Климчук та пані Олена Вознесенська. Тож будьте в курсі найважливіших подій. Побачимося. Хай щастить, до побачення.